Так висять, вони ж так удобніше. Ну вони коли прилітають, вони тримаються, так? Ну так. А є ж, це свічка. Цікаво. Вон перед іконами я лишаю. Я такого ще не бачив. Це вже Карпаті пішли. Рома, іди сюди, пожалуйста. Ну вони бачите, вони тільки придумали такі свічки. Та не був вже. Чому не взяв, що Карпаті? Кажу, що не завжди, там не везде вони є. Це за Карпаті.